Вітаю! Ви на каналі StyleTime. У відео про погані годинникові бренди в коментарях справедливо зауважили. Наявність дешевшого кварцевого аналога – це не мінус, а навпаки, можливість доступнішого входу в більш люксовий бренд. І з цим можна погодитися. Адже на руці ніхто не помітить ваш Maurice Lacroix Icon чи Tag Heuer Aquaracer кварцевий чи механічний. Тому сьогодні пропоную поговорити і порівняти кварцеві та механічні наручні годинники. Ми розглянемо моделі, які зовні майже ідентичні, але мають одну ключову відмінність – тип механізму. Чи варто переплачувати за механіку? І чи завжди вона дорожча? Давайте розбиратися. У колекціях багатьох брендів ви точно зустрічали моделі годинників, які зовні майже не відрізняються, але мають різний тип механізму – кварцевий або механічний. Одним із таких прикладів є Orient. Нещодавно бренд перевипустив популярну дайверську серію Mako в оновленому форматі, у більш компактному 40-мм корпусі. Ці моделі доступні як з механікою, так і з кварцем у різних яскравих кольорах. Корпуси в обох версіях майже ідентичні. Діаметр 39,9 мм, нержавіюча сталь, однакова форма. Єдина різниця у товщині. Механічна модель має 12,8 мм, а кварц лише 11,2 мм. Циферблат прикрито сапфіровим склом, стійким до подряпин. Заводна головка і задня кришка на різьбі, що дає серйозний рівень водозахисту – 20 бар. Однак, годинники не сертифіковані як дайверські за стандартом ISO 6425. На циферблаті дата, секундна стрілка з кольоровим акцентом та чіткі накладені індекси з люмінесцентним покриттям. Безель односпрямований на 120 кліків. Буває як сталевий, так і з анодованою алюмінієвою вставкою. Механічна версія оснащена калібром F6722 з автопідзаводом та ручним заводом. 22 камені. Частота 21600 напівколивань на годину. Запас ходу 40 годин. Точність від мінус 15 до плюс 25 секунд на добу. А кварцева модель працює на калібрі VS422 з технологією Solar Powered, тобто заряджається від світла. Повного заряду вистачить до 12 місяців роботи. Точність плюс-мінус 20 секунд на місяць. Різниця в ціні не критична. Кварцева версія обійдеться приблизно на 65 євро дешевше. Але є й інша ситуація. Деякі колекції брендів випускаються виключно з механічними калібрами. Наприклад, Seiko 5, Presage або Citizen C7. У них ви не знайдете кварцевих аналогів. Втім, іноді можна знайти моделі в рамках іншої колекції, які зовні дуже нагадують механіку, але з кварцевим серцем. Одним із таких прикладів – Citizen AW0100, який виглядає майже як механічний Citizen C7. На перший погляд, дуже схожі. В обох моделях є індикація дня тижня під логотипом і апертура дати. Але є нюанси. У кварцевої AW0100 рамка індикації шестикутна, а не семикутна, як у C7. Дата розташована не праворуч, а знизу. Циферблат має променевий візерунок по центру, а мінеральне скло тут менш опукле. Габарити корпусів дуже близькі. C7 – 40,2 мм у діаметрі, 13,1 мм завтовшки, а W0100 – 40 мм у діаметрі, лише 9,2 мм завтовшки. Обидві моделі мають сталеві браслети із застібками на кнопках. Задня кришка у механіки прозора та загвинчується. Крізь неї видно калібр 8200 з автопідзаводом і можливістю ручного заводу. Є стоп-секунда – 21 камінь. Частота 21600 напівколивань на годину. Запас ходу 42 години. Точність плюс-мінус 20 секунд на добу. Ротор заводиться лише в один бік, проти годинникової стрілки. Глуха задня кришка кварцевої версії приховує калібр J800 з технологією EcoDrive, який працює від будь-якого джерела світла. Повний заряд дає до 240 днів автономної роботи, а точність приблизно плюс-мінус 15 секунд на місяць. Різниця в ціні близько 75 євро на користь кварцевої моделі. А от Swatch Group
активно розвиває свої колекції завдяки наявності як кварцевих, так і механічних варіантів. Хороший приклад – жіноча серія Certina DS Action Lady. Це класичні моделі із спортивним характером і високим рівнем водозахисту – 20 бар. Незважаючи на загальну схожість, циферблати мають помітні відмінності. У кварцевої версії 8 накладених сріблястих індексів трикутної форми і 3 діаманти на 12 годині. У механіки по одному діаманту на 8 годинних індексах. Дата в обох моделях розташована праворуч, а захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Розміри корпусів відрізняються незначно. Кварц 33,8 мм у діаметрі, 9,13 мм завтовшки. Механіка 34,5 мм у діаметрі та 11,1 мм завтовшки. Сталеві браслети в обох годинниках однакові. 5 рядів полірованих ланок шириною 15 мм. Застібка метелик. Задні кришки загвинчуються, як і ключик. У кварцової моделі на кришці зображена черепашка, символ фірмової технології DS. А у механіки прозора кришка, крізь яку видно калібр Powermatic 80611 з автопідзаводом, ручним заводом, запасом ходу 80 годин та спіраллю баланса Nivachron з покращеним антимагнітним захистом. Кварцова версія оснащена механізмом ETA F06411 Preci Drive. Це не просто точний кварц, а сертифікований хронометр COSC із похибкою всього плюс-мінус 10 секунд на рік. До того ж, вона має додатковий рік гарантії. Щодо вартості, різниця вже більш суттєва – 350 євро на користь кварцу. Ще один бренд із групи Swatch Group, який активно випускає і механічні, і кварцеві версії в межах однієї колекції – це Tissot. Найяскравіший приклад – Tissot PRX. Годинники у діаметрах 40 мм та 35 мм доступні з кварцевим або механічним калібром. Ззовні годинники дуже схожі. Апертура справа, стійке до появи подряпин сапфірове скло, той самий бочкоподібний сталевий корпус, інтегрований браслет із сатинованих ланок, застібкою метелик та системою швидкої заміни ремінця. Але є кілька ключових відмінностей. По-перше, циферблат. У кварцевої моделі гладкий та більш стриманий. У механіки із характерним вафельним візерунком. Товщина корпусу також відрізняється. У кварца 10,4 мм, механіка 10,93 мм. Кварцова версія працює на швейцарському механізмі ETA F06115 Heavy Drive. Він забезпечує 5 років роботи від батарейки. Механічна версія має вже знайомий нам калібр Powermatic 80111 з автопідзаводом і можливістю ручного заводу. Це 23 камені, 80 годин ходу, є можливість милуватися роботою механізму через прозору задню кришку. Щодо вартості, різниця становить приблизно 370 євро на користь кварцової версії. І наостанок преміум сегмент Swatch Group. Звернемо увагу на Longines Hydro Conquest – дайверську лінійку, яка теж має механічні та кварцеві версії. У цьому випадку ми розглянемо модель діаметром 41 мм. І тут відмінності майже неочевидні. Циферблати абсолютно однакові, за винятком напису Automatic на механічній версії. Великі накладені індекси з яскравим покриттям Swiss Superluminova. Дата справа. Односпрямований безель на 120 ліків з алюмінієвою вставкою у колір циферблата. Заводна головка загвинчується та захищена виступами корпуса. Водозахист 300 метрів або 30 бар, що відповідає професійному дайверському рівню. А ось що справді вражає, фізичні габарити обох моделей повністю ідентичні. Діаметр 41 мм, відстань від вушка до вушка 51,1 мм, товщина 11,9 мм. Різниця у вазі лише 10 грам, і навіть вона практично не відчувається. Однакові задні кришки загвинчуються. Одна з них ховає калібр L888 з автопідзаводом і ручним заводом. Частота 25200 напівколивань на годину. Запас ходу 72 години. 21 камінь. Кварцова версія працює на калібрі L157. Живлення від батарейки розрахованої на 3 роки роботи. І хоча візуальних відмінностей мало, різниця в ціні складає приблизно 440 євро.
на користь кварцової моделі. Отже, майже завжди кварцеві моделі коштують дешевше. І якщо вам не принципова наявність механіки, то обираючи кварц, ви не лише заощаджуєте, а й отримуєте точніший і менш вибагливий у догляді годинник. А якщо хочеться саме механіку, але бюджет обмежений, є сенс подивитися на асортимент інших брендів. Наприклад, Citizen Curiosity мають схожий зовнішній вигляд із Tissot PRX, але обійдуться вам на приблизно 100 євро дешевше кварцевих швейцарців. Тож вибір завжди є. Головне розуміти, що для вас важливіше – душа механіки чи практичність кварцу. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що б обрали ви. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!